слышали только падение, стук. И подъезжает много машин, водителей, проезжающих. И начали помогать и выбивать лобовое стекло. И вытаскивать, помогать вытаскивать людей. Ну, вроде бы сильно пострадавших нету, вроде бы все нормально. Ну, шок, конечно, у людей большой шок. Зараз наразі працює слідча оперативна група, саме слідчий з Дніпровського відділення поліції. Він встановлює вже всі факти. Водій тверезий, але ну, вже слідчий, якщо скаже, що треба буде проходити медичний огляд, то буде проходити. Але якби ознак саме алкогольного сп'яніння, ну, виявлено наразі не було.